Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Працівники облавтодору перекривали дорогу біля Тернопільського аеропорту через те, що 4 місяці їм не виплачують заробітну плату. Не виплачують зарплати вже від червня місяця до сих пір. Для зима треба за тепло платити. Ну за що жити? 35 компаній Тернополя представили вакансії під час ярмарку професій, який відбувся в Українському домі «Перемога». Інформаційна акція, під час якої розповідали, як попередити вроджені вади спіна, біфіда та гідроцефалію, відбулась у Тернополі. Ця вроджена вада сумісна з життям і дуже в багатьох випадках призводить до інвалідності, що ускладнює якість життя діток і членів їх сімей. Працівники облавтодору сьогодні перекривали дорогу біля Тернопільського аеропорту. Вони це зробили через невиплати заробітної плати, яку їм заборгували за 4 місяці. Про це сказав голова об'єднаної профспілки працівників шляхових господарств Петро Табака. За його словами, в акції взяли участь 163 особи. Поліцейський Анатолій Кіт каже, що на акції було 100 осіб. Учасники акції упродовж години з 10 до 11 ходили з плакатами по пішохідному переходу, що біля Тернопільського аеропорту. Не виплачують зарплати вже від червня місяця до сих пір. Ну, а тут для зима, треба за тепло платити. Ну за що жити? У нас в сім'ї двоє дорожників, я і дружина. От зараз як я маю прожити? Коли мені ще від червня місяця не відплачують зарплату. Наші вимоги – заробітна плата і робота. Люди розраховуються, в філії просто скоро не буде кому працювати, залишається повністю без працівників. Звільняється, Щорткова, тепер от написала, 17 чоловік. Це колосальна сума. Молоді люди не хочуть працювати. Це не працювати без грошей, це якийсь феодалізм. Протестувальники пропускали рейсові автобуси і автомобілі, в яких були малі діти або хворі. Була трошки інша домовленість з організаторами. Домовлялися про те, що час від часу буде проходити, по кілька автомобілів мітинги будуть пропускати. Але люди, як ви бачите, з настроями чуть іншими і насправді не пропускають нікого, окрім таких випадків, які є негайними. Тобто люди їдуть в лікарню, люди їдуть до дітей або з дітьми. Також транспортні засоби, які здійснюють перевезення пасажирів. Керівники облавтодору, служби автомобільних доріг, представники влади до протестувальників не приїхали. Після акції люди, які протестували, поїхали до обласної служби автомобільних доріг. Ця структура, за словами директора Тернопільоблавтодору Володимира Шашкіна, не заплатила облавтодору за виконану роботу. Заборгованість є за червень, липень, серпень. І вже на даний час вересень. Якщо порахувати без податків чистий збір – 10 мільйонів 500. Якщо з податками, буде це до 16 мільйонів. Головний інженер служби автомобільних доріг області Юрій Ходаковський невиплату 16 мільйонів гривень облавтодору пояснив так. На сьогоднішній момент ми можемо говорити про 5 мільйонів, які по суду посуджено. 5 мільйонів, які служба автомобільних доріг визнано судом боргу перед ДП «Облавтодор». Від початку року, скільки сплачено «Облавтодору» мільйонів, десь, по-моєму, 100 мільйонів сплачено гривень за виконання їхньої роботи. Заробітну плату працівникам «Облавтодору» виплачує «Облавтодор», де вони працюють. Із тих грошей, які вони отримують згідно актів виконаних робіт, вони отримують свою зарплату, кожна філія. Яка філія заробила, яка філія не... Але дає роботу облавтодору, так? Дає завдання на виконання. Так. А чому ви не даєте Гусятину? Ми від липня місця не працюємо ні з дня. Слухайте, та служба дає керівництву облавтодору. Як вони розподіляють між вами, я не знаю. Це не мої управлінські рішення. Наталія Дем'яновська, начальник юридичного відділу «Тернопіль облавтодор», яка прийшла разом з учасниками протестної акції, пояснила.
На сьогоднішній день ми виконали роботи для основного замовника служби автомобільних доріг у Тернопільській області на суму близько 23 мільйонів гривень. Вони нам не приймають до оплати, мотивуючи тих, що в них відсутні бюджети на то фінансування. Ми звернулися в суд, щоб стягнути гроші в судовому порядку. Однак по облавтодору служба наймає адвокатів, які затягують судові процеси. Це актова зала облавтодору. Учасники протестної акції ще раз вислухали пояснення керівників облавтодору, служби автомобільних доріг області і прийняли рішення, яке озвучив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Прийняте рішення на вулиці, на Підволочиському шосе, воно однозначне, виплата заробітної плати до 1 листопада 2018 року. У випадку невиконання цієї вимоги, 2 листопада знову збирається виборний орган і приймається рішення щодо подальших, вже активніших, масштабніших дій. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. В Українському домі «Перемога» у Тернополі відбувся ярмарок професій «Профідей». Участь у ньому взяли більше 300 осіб, 35 компаній представили вакансії для тих, хто шукає роботу. Також читали лекції від бізнес-тренерів і тренінги представників тернопільських компаній. Перед початком заходу «Профідей» учасники реєструються. Зараз людей більше 300 по нашій базовій реєстрації. Зараз люди починають вже підходити. Буде три основні локації. Тут на першому поверсі буде ярмарка вакансій, будуть представлені більше 35 компаній і організацій, різних організацій. На другому поверсі буде відбуватися виступ спікерів протягом цього дня з 1 до 6 вечора. І крім того, в маленькому залі в прес-центрі на другому поверсі будуть відбуватися тренінгові компанії. На одній з локацій продюсер Тернопільської регіональної дирекції Національної суспільної телерадіокомпанії України Зоряна Биндас розповідає про телебачення. Розкажемо сьогодні про те, що таке суспільне загалом, про те, як наша компанія виглядає і побудована тут конкретно на Тернопільщині. І будемо пропонувати вакансію відеографа. Вона зараз у нас є відкрита і ми будемо раді бачити нових людей в нас в команді. Учасниця «Профідей» 11-класниця Яна Проць прийшла на ярмарку професій разом з подругою. І прийшли сьогодні на «Профідей» для того, щоб, можливо, зрозуміти, ким я хочу бути точно, впевнитися в своєму виборі. Особистий топ-5 для мене – це журналістика, це політологія, соціологія і, можливо, вивчання мов, тобто лінгвістика. Студентка Тернопільського економічного університету Раїса Батура відвідала «Профідей», щоб ознайомитися з професією патрульного поліцейського. Одною із мрій моїх було така працювати в патрульній поліції. Сьогодні ми розповідаємо молодим людям про те, як долучитись до лав патрульної поліції Тернопільської області, які ми пропонуємо умови, що ми пропонуємо, яких саме кандидатів на службу в патрульну поліцію ми шукаємо. На одній з локацій члени громадської організації «Атом» розповідають учасникам ярмарки, як можна реалізувати свої проекти. Зараз у нас стартує лабораторія проєктів, і кожна молода людина, яка має свою ідею, може прийти на навчання і дізнатися, як з цієї ідеї перейти до конкретного проєкту. На другому поверсі Українського дому «Перемога» проводять лекції. Зараз на сцені виступає бізнес-тренер Людмила Пенцак. Ви будете надихатися тим, що у вас дуже мало буде досвіду, але на сьогоднішній день це козир. Людина, сьогоднішня молодь, за своє життя вона реалізує 3-4 кар'єри. І це нормально. Коли в один прекрасний момент, будучи на позиції топ-менеджера, ви почнете з нуля в новій галузі. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. На театральному майдані відбулася інформаційна акція до Всесвітнього дня спіна біфіда і гідроцефалії. Це патологія вродженої вади розвитку нервової системи, яка з'являється у дітей в утробі матері. Протягом години 50 учасників заходу розповідали про хворобу, її наслідки і як попередити захворювання. Мама дитини із діагнозом розщілена хребта Мар'яна Кошманюк інформує тернополян про вроджену ваду сумісну з життям спіна біфіда і як її попередити.
питання відсутності потрібної інформації і правильного догляду за цими дітьми. Тому ми вирішили об'єднатися, об'єднати наші зусилля і працюємо у пошуку оптимальних рішень для того, щоб покращити якість наших дітей. Ця вроджена вада сумісна з життям і дуже в багатьох випадках призводить до інвалідності, що ускладнює якість життя діток і членів їх сімей. Тому саме інформування населення, а особливо жіночого населення, про шляхи профілактики. Лілія Проць розповідає, якими лікувальними тренуваннями займатися із хворими дітьми. Стояло у нас завдання знайти спочатку контакт, тому що діти не зразу, вони маленькі, не йдуть на перший національний контакт. І з Маритою у нас, наприклад, було перше завдання – це дівчинку переконати, чому їй треба вставати і ходити. Тому що в більшості батьки, вони так м'яко до дітей, ніжно, і не знають, як там, як сказати і спонукати. Тому я дуже рада, що завдяки тому, що я там перші заняття провела, і Маргаритка стала, і було приємно, коли мама там мені через якийсь час передзвонила, каже: «Ліля, вона зробила перший крок». Попередити появу захворювання можна. За кілька місяців до планованої вагітності матерям потрібно приймати фолієву кислоту. Вилікувати хворобу під час вагітності уже неможливо. При цій патології уражаються декілька органів і систем. Це нервова система, система сечовиділення. Дітки можуть мати проблеми з опорно-руховим апаратом, але важливим є те, що це захворювання можна попередити. Найбільш доведеною причиною, яка викликає це захворювання, недостатність фолієвої кислоти протягом першого триместру вагітності. Тому для цього необхідно вживати фолієвою кислоту перед вагітністю. До акції доєднались 40 студентів медичного університету. Хотілося донести саме про профілактику даних захворювань, оскільки наслідки їх є досить неминучими. Інформували людей про значимість такого вітаміну, як B9, всім відома фолієва кислота. Відповідно, вживання даного вітаміну у жінкам, тобто дітородного віку від категорії 18-45 років, до планування вагітності. Щонайменше це має бути до 3 місяців. Відповідно, доза в день має становити 0,4 мг і протягом першого триместру вагітності, і в зв'язку з цим ми можемо запобігти на 70% даних ускладнень. Символ цього дня – жовта стрічка, означає солідарність із людьми, які живуть із спинно-мозковою грижею, розщіленою хребта та гідроцефалією. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини. Душу і тіло ми положимо за свою свободу. Монографію з такою назвою про російсько-українську війну репрезентував сьогодні доктор політичних наук з Тернополя Микола Лазарович. За його словами, у книжці описав події на сході України у період з 2014 до 2018 років. Каже, посилався на наукові джерела, а також на власні спостереження та інтерв'ю, які брав учасників бойових дій. Головна ідея моєї книги полягає в тому, що проблема не в Путіні, проблема не в Кремлі, а проблема в російському народі. Народі, який є за своєю сутністю ментальним нацистом. Тобто народі, який не дає нам право на власну ідентичність, не дає нам право на власну державу. І, власне, тому-то пішов війною як танками, так і іншими засобами. Що стосується структури, то можна виділити кілька таких частин. Перша частина – це основна книга, про яку я вам тільки що розповідав. Друга книга – це мої військові інтерв'ю, чи періоду, коли я був на війні, чи після того, коли були інтерв'ю, власне, про війну. Третя частина – це мої своєрідні такі нотатки, те, що я занотовував собі, їх там небагато, але кілька є. Так само ще одна окрема частина – це хронологія подій від Революції Гідності і закінчуючи, скажімо так, по-моєму, липнем 2018 року. Зазначу, автор книжки Микола Лазарович брав участь у російсько-українській війні з лютого 2015 до січня 2016 років. І на цьому миті у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 20:40 і залишайтеся з нами далі в ефірі «Тема дня».